компенсувати 20% втрату економіки і частину коштів, які спрямовані на війну, в значній мірі прийшлося поділитися багатим людям із українським бюджетом. І перш за все мені хотілося наголосити на тому, що в значній мірі постраждає український ігровий бізнес. Я думаю, що заперечень немає в цьому плані. Це будуть значні надходження в бюджет. Також все, що пов'язане з лотереями, змінено принцип розрахунку надходжень до бюджету, за рахунок чого буде отримано додатково біля 1 мільярда гривень. Я думаю, що це хороші надходження, щоб дати зрозуміти, що дійсно багаті люди можуть платити і повинні платити український бюджет. Те, що говорила Вікторія, вкладається податком пасивні активи. Я думаю, що це так само добрий посил для українського суспільства і належним чином буде сприйнято. Відповідно, і застосовано певні компенсаторні заходи щодо зниження єдиного соціального внеску. Я думаю, що це для бізнесу достатньо серйозний посил для легалізації тіньової заробітної плати. І належним чином воно буде сприйнято. Очевидно, що багатьом людям не сподобається це запровадження мита на всі імпортні товари. Але на фоні загального падіння ВВП частина української економіки буде мати можливість в певній мірі розвиватися більш активно за рахунок мита на імпортні товари. Це достатньо серйозне надходження в бюджет, а також стимул для українських виробників, з які запроваджуються на 2015 рік. Що стосується безпосередньо достатньо небідних громадян, запроваджується норма оподаткування 20% податком, це пенсії, які перевищують 3 прожиткових мінімуми, тобто більше 3 654 гривні. Податок буде справлятися виключно із суми, яка перевищує цю межу. Наголошую на цьому. Також запроваджується достатньо прогресивна форма, це вкладання небідних людей, які володіють транспортними засобами із об'ємом двигуна більше, ніж 2,5 і 3 кубічних сантиметрів. Ці люди повинні сплатити бюджет 25 тисяч гривень з кожного автомобіля. Важливим сегментом, який пропонується на сьогоднішній для розсуду парламенту, це пропозиція по децентралізації влади. Місцевим органам влади дається певні інструменти, які дають можливість виконувати багато соціальних проєктів. Це перш за все податок на нерухомість. Хотів би наголосити, що це соціально незахищені верстви населення при цьому абсолютно не постраждають. Є пільга для квартир 60 метрів квадратних, для будинків 120. В сукупності, якщо володіє сім'я і будинком, і квартирою, це 180 метрів квадратних. Я думаю, що це достатньо соціально справедливо. Все, що перевищує 300 квадратних метрів, в повному обсязі оподатковується. Ну і дуже важливим інструментом, який пропонується місцевим громадам, це справляння акцизних зборів із акцизних товарів. Це з тютюну і алкоголю. Я думаю, що це відіграє ще, окрім функції наповнення місцевих бюджетів, ще певну соціальну функцію контролю за обігом акцизних товарів. І в значній мірі дасть можливість, ще раз наголошую, зреалізувати соціальні проекти в межах нашої держави. Ці питання детально проговорювали із Асоціацією міст України. Вони знайшли абсолютну підтримку Асоціації міст України. Загальна оцінка наших територіальних громад, що цей бюджет кращий, ніж вони сподівалися. Це бюджет, який дає можливість громадам працювати на доповнення бюджету і реалізовувати соціальні проекти.